вбивається Олімпік, але подивіться, Худоб'як поборовся. Що тут Голодюк може далі продовжувати гру? Швед! І це 3-1! 3-1 то 3-1, але дубль Шведа. Наскільки? Це навіть голосніше, ніж 3-1 дубль молодого гравця львівських Карпат. Ну і як його всі вітають? Зрозуміло, радість. Ну, просто супер матч у виконанні Шведа. І не позаздрив би Махарадзе. Ось цей гол тут Худоб'як так поборовся. Ну і Швед, подивіться, як він опинився у потрібному місці і зліви спокійно поклав м'яч. На паузі розібрався, поклав захисника, досвідченого Іванова, ну а там вже виймайте. 3-1 на користь львівських Карпат. Знову в два м'ячі вони попереду від донецького Олімпіка.